Усім привіт! Мене звати Софіко Зарандія, і я би хотіла залишити свій відгук про школу IT-спеціалістів SkillUp. 2 роки тому я закінчила в цій школі курси Photoshop плюс графічний планшет та 2DArt, Concept Art. Прийшла я на ці курси абсолютно не маючи ніякого поняття, що таке Photoshop, що таке графічний планшет. Я просто хотіла малювати в цифрі і просто хотіла спробувати, що це таке, і дізнатися про світ гри. Я навчилася створювати ігрові проекти, створювати персонажі, передавати характер персонажу, створювати бекграунди. Зрозуміла взагалі, як будується гра, з чого починається, що треба вміти, щоб створити правильне портфоліо. Це дуже важливо для вашої подальшої роботи. І цього всього мене навчили саме в SkillUp, де прекрасні викладачі, де в кожного особистий підхід до кожного студента. І я дуже задоволена результатом. У зв'язку з особистими обставинами змушена була переїхати за кордон. Тому пробуйте, вчіться, старайтесь. Хто ще думає, не думайте. Вони однозначно цього варті, ці курси. І бажаю всім успіху в цій чудовій сфері, як IT. І навіть якщо ви не маєте ніякого досвіду, навіть якщо ви не маєте художньої освіти, всього можна навчитися, все можна спробувати, все можна вивчити, і вас обов'язково направлять, з чого почати, як зробити. Це все вам дасть ця школа. Тому однозначно рекомендую і усім успіху. Дякую! Бувайте!